Хоч деякі учасники ще зовсім юні, на сцені почувають себе вільно та впевнено. На конкурсі «Різдвяна зіронька» багато хто вже не вперше та щоразу тішиться цій святково-різдвяній атмосфери, яка панує в залі та гостинності закарпатців. Это конкурс, потому что я хочу в этом конкурсе показать свои силы. Я 2 года тому співала тут песню про Новый рік. Юні таланти приїхали, щоб показати свої вміння та здібності. Кажуть, такі конкурси фестивалі щороку дарують дійсно новорічний настрій та море позитиву. Дуже гарне вітання було, прекрасно, чудово. І це, мені здається, трошки розслабляє конкурсантів. Вони почувають себе на сцені, як вдома. Який би не був результат конкурсу, це нова ступенька до наступного успіху. Атмосфера дружби – це теж дуже важливо, бо ми здружилися тут з багатьма конкурсантами, обмінялися телефонами з мамами, папами конкурсантів. Це теж дуже важливо. Різдвяна зіронька об'єднує людей з різних куточків України, переконані організатори, адже серед учасників юні дарування від заходу до сходу. Всього цього року біля 200 учасників. В цьому році ми проводимо 20-й ювілейний фестиваль. Мета в нас одна – у всіх організаторів, у всіх, хто приїжджає на цей фестиваль, мета одна – сприяти розвитку дитячої творчості, робити все для того, щоб наші діти, талановиті діти України, тримали своїми талантами небо України. Для учасників такі свята – можливість перейти на новий етап свого розвитку. І вже не так важливо, хто переможе, адже головне, за чим приїхали конкурсанти – це яскраві емоції, нові знайомства та обмін досвідом вони, безперечно, отримали.